Прогноз погоди на суботу – 29 жовтня. Схід сонця – 7 година 29 хвилин. Захід – 17 година 41 хвилина. Місяць у Терезах – 29-та місячна доба. За народним календарем, 29 жовтня відзначається День пам'яті святого Лонгіна Сотника. Наші пращури у цей день звертали увагу на іній. Якщо він довго на землі протримається, то найближчим часом настане суха і сонячна погода. Буде потепління. А ось якою буде погода 29 жовтня, дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 29 жовтня 2016 року у Миколаєві та області протягом цього дня буде триматися хмарна погода, без опадів. По області місцями дрібний дощ. Вітер південно-західний – від 2 до 7 метрів за секунду. Атмосферний тиск – 761 міліметр тутного стовпчика. Вологість повітря – 56%. В Миколаєві нічна температура – 0 градусів, а в день – 11 градусів тепла. На території області – Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від мінус 1 до 5 градусів, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках – 9-11 градусів вище нуля. Це був прогноз погоди. Бувайте здорові!